Все, що ми зараз робимо, ми робимо на десятки років вперед. І це правда. Ми робимо в першу чергу для тих, хто буде після нас. І зараз це таке важливе стратегічне навантаження, яке йде на міністерство, це те, що ми напрацьовували всі ті документи, всю ту роботу, все те навантаження, яке буде працювати на Україну через 10, 20, 30 і 100 років. Що є ключове в цьому? Це хороша якісна співпраця між всіма гілками влади. Ми дуже плідно і тісно спрацюємо з адміністрацією президента, власне, з представником президента тут, який відповідає за цю роботу в адміністрації, власне, з президентом. Ми так само дуже тісно співпрацюємо з профільним комітетом, і, напевно, це чи не єдине таке якісне поєднання, якісна робота, яка відбулася під час роботи цього парламенту, початку роботи і створення цього міністерства. Я пишаюсь тим, що найпрогресивніший, найякісніший голова комітету Верховної Ради – це голова комітету свободи слова та інформаційної політики Вікторія Сюмара, і запрошую до слова. Українці насправді не розуміють, що робить влада. Якщо ви подивитеся цифри, то ви побачите дуже серйозну різницю. Коли ви побачите, що 76% українців переконані, що Україна рухається не в тому напрямку. Якщо ви запитаєте експертів, які справді є серйозними аналітиками, з серйозним рівнем освіти, вони скажуть, рух в тому напрямку. Ну, темпи там десь шкутильгають і ще щось. Чому такий розрив між оцінкою аналітиків і суспільством? Напевно, не все можемо донести. Напевно, не з усіма інструментами вміємо працювати. Напевно, досі зберігається величезна залежність засобів масової інформації не від суспільства, не від того, від кого мало би вони залежати, не від аудиторії, не від українців, а від своїх власників, які мають величезні свої інтереси і намагаються постійно тримати владу за одне місце, показуючи всі процеси в країні не так, як вони відбуваються, а так, щоб от накрутити, а потім тихесенько все це нібито вирішувати, вирішуючи одночасно насправді свої власні проблеми. На жаль, триває наступ на, як було прийнято казати, умові серця, але може в цій аудиторії скажемо точніше, да, на питання ідентифікації, на питання суспільних настроїв, на питання визначення свій чужий, на питання визначення добра і зла. І в таких умовах конференція присвячена темі інформаційного суспільства і того, як українська держава разом з українським суспільством може організовуватися і як забезпечити правильні комунікації, вона є надзвичайно важливою. В принципі, ми вибудовували теми тих панелей, які будуть сьогодні відбуватися тут дискусій до часу підготовки навіть до цієї конференції, але між тим зараз вже спікери, коли казали своє вступне слово, вони її озвучили. Розвиток інформаційного простору. Вікторія і Сергій, і Ростислав подякували нашим партнерам. Ми з вами завжди можемо обирати, і зараз цей вибір є дуже таким візуальним. Чи жити в суспільстві, яке є диктаторським, як наш найближчий сусід і наш ворог на сьогоднішній день Росія, або перейти до компоненту soft power. Це та ідеологія, яка панує в Європі, яка є привілючою, і та ідеологія, яку обрала для себе Україна. Soft power включає в себе дуже багато компонентів, але, по-перше, він включає розуміння того, що інформацію неможливо контролювати.